Броніслава Болеславівна живе у селі Шаровечка Хмельницького району. Про те, що з 2 квітня потрібно підписувати декларації з лікарями, жінка чула. Та поки не визначилась, з ким саме хоче укладати контракт. Чула, що ніби треба укладати сімейними лікарями договір. Я так ніби зрозуміла, що треба укладати договір з нашим сімейним. Він не сімейний лікар, а наш участковий, вважається. У Шаровечці функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. За тутешнім медпрацівником Іриною Поплавською закріплено 2368 пацієнтів. Усі вони можуть звертатись за медичною допомогою до фельдшера, але укласти контракт з нею – ні. Цікавляться люди, але в нас вкладати вони поки не можуть, так як в мене немає лікаря. Це потрібно їхати в районну лікарню, і там вже можуть вони складати договори з тими лікарями, яким їм подобається. Це підтверджує і заступник директора Департаменту охорони здоров'я області Тетяна Косовська. Структурним підрозділом, який уже безпосередньо заключає договори з населенням, є амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Спеціаліст на ФАПі не має повноважень. Закріплення йде за лікарями, а не за фельдшерами. Укласти договір з лікарем жителі Шаровечки зможуть після створення у селі повноцінної амбулаторії. За документами, такий медзаклад тут наразі існує. Фактично ж, запрацює після створення об'єднаної тергромади з центром у Шаровечці. Декілька місяців тому було прийнято рішення, і в нас зараз в Шаровечці амбулаторія. Приміщення наші невеличкі і старенькі, але надіємося, коли буде об'єднана громада, першочергово зробимо собі гарні сучасні приміщення. А поки амбулаторія у Шаровесі не з'явилась, Броніслава Болеславівна планує і надалі звертатись до медиків Хмельницької районної лікарні. Так як я тільки до районної відношуся весь час, то я також тримаюся своєї лікарні і своєї участкової. Контракти з лікарями краяни почнуть укладати з 9 квітня, повідомила заступник директора Департаменту охорони здоров'я Тетяна Косовська. Обрати медика можна буде незалежно від місця проживання. Наразі триває підготовча робота до підписання декларацій. В амбулаторіях встановлюють комп'ютери та впорядковують документацію. Дарина Денисенко, Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.